17 червня у приміщенні Смілянської міської центральної бібліотеки імені Олени Журливи розпочалася благодійна виставка «Продаж картин». Автором художніх робіт, представлених на виставці, є вчитель мистецтва однієї зі смілянських шкіл Ольга Теплова. Усі вилучені від продажу картин кошти пані Ольга обіцяє перерахувати на потреби Збройних сил України. Це мої картини, є тут і самі перші, є ті, на яких ще зовсім не зовсім висохла фарба. Я хотіла, по-перше, щоб глядач спробував трішечки змінити ось цю перед очима картину буднів воєнного стану, відволікся на щось приємне, а ще хто придбає картину, той буде знати, що зробив невеличкий внесок у наближення перемоги. Наше місто дуже багато на різні таланти. Є багато талановитих живописців, є багато музикантів, співаків. І я хочу звернутися до вас, шановні сміляни, талановиті, неповторні сміляни, продовжуйте ось цей челендж, який я почала. Виставляйте свої картини, продавайте, виходьте на площі, співайте, давайте разом збиратимемо кошти і допоможемо нашим Збройним силам, щоб наблизити перемогу. У перший день роботи виставки серед бажаючих насолодитися художнім мистецтвом було чимало як дорослих, так і дітей. Пані Ольга залюбки розповідала присутнім про свої картини, історію їх створення. Не знає, чи прощатися з цим минулим, тому що не знає, що її чекає далі, чи все-таки повернутися. А це ніжний настрій вечірнього європейського міста. А це ось дуже гарна річечка неподалік у нас, у селі Тернівка. Смілянський, бачите, будинок. Ми з вами знаємо, що це П'ятидесятницька церква, так? А далі православна церква. Пересічний глядач може побачити тут пишноту. Так? І ось можна провести паралель таку із людськими сприйняттями. Що ми перше бачимо? Багатство, яке представляє цей будинок. А духовність – он там, десь на задньому плані. Чимало картин Ольги Теплової містили і зібрані образи, зокрема і ті, що пам'ять закарбувала ще в дитинстві. З усіх художніх робіт пані Ольги помітно вирізнявся автопортрет. Імпресіоністична картинка. Я туди своє личко додалася. Визначили для себе найкращі роботи на виставці і юні художники – вихованці художньої студії «Палітра». Ти обрав якусь роботу, яка тобі сподобалась? Да. Яка і чому саме? Мені подобається картина з натюрмортом, соняшниками, теплі кольори. Мені сподобалась ось ця картина з розою, тому що там дуже красиво зобразили воду. Проте картина, на якій Ольга Теплова зобразила свого улюбленця шотландця кота Соломона, виявилася серед дитячої аудиторії поза конкуренцією. Мені сподобалася картина ота з котиком. Найбільше мені сподобалася з котом. Чому саме та картина? Тому що там красиві кольори. І я люблю котів. На відкриття благодійної виставки завітала і учениця пані Ольги Надія, котра сама робить перші проби пензля. Для мене Ольги Теплової роботи всі гарні по-своєму, але саме більше мені сподобалася та робота з домом багатим і на задньому плані церква. Мені сподобалось, як вона передала смисл, як вона розповіла його. Дуже подобається. Мені дуже подобається закат, мені дуже подобається сонце, небо, їхні хмари. Хмари, вони в неї мають різні форми, і якщо у тебе розвинута фантазія, ти можеш з них побачити різні форми і різні смисли. Надійка і графік чудовий. Графічні роботи в неї неймовірні. Вона, в неї такий нахил до точності. Дуже вона гарно відчуває кольори і дуже гарно, чітко відчуває форми. Їй навіть не доводилося навчати загальним правилам, вони народилися вже разом з нею. На виставці «Продажу» розмістили майже 30 художніх робіт авторки. Ну, у нас працює культурний фронт, так, і кожен заклад на своєму місці намагається якось все-таки, ну, чим може наблизити перемогу. І приємно, що сьогодні теж відбувається така мистецька подія в нашому місті, яку запропонувала наш місцевий художник. І ці роботи можна придбати, і
всі кошти, які будуть вилучені за продаж від цих робіт, вона направить на Збройні Сили України, на потреби Збройних Сил України. Тому закликаємо і пропонуємо нашим творчим смілянам теж долучитися до такої мистецької творчої акції, до такого челенджу. Представлені на виставці картини відображають абсолютно різні настрої. Це пейзажі, у тому числі й зимові натюрморти, урбаністичні мотиви. Упізнаваним є і Смілянський парк культури і відпочинку. Кожен, хто завітає до бібліотеки, зможе насолодитися художньою довершеністю робіт Ольги Теплової та обрати серед них собі до вподоби. Я запрошую всіх смілян, які хочуть підтримати наші Збройні Сили України, наблизити нашу перемогу, а також отримувати естетичне задоволення від споглядання на картину в себе вдома, прийти до нас в Центральну міську бібліотеку, вибрати собі картину, придбати її. Тому що картини на всі смаки є, і ви бачите, і пейзажі, і натюрморти. Тобто можна знайти місце в своєму приміщенні, в своєму будинку і таким чином наблизити нашу перемогу. Також в нашій центральній міській бібліотеці, чому ми дуже контактуємо з творчими людьми, з людьми мистецтва, образотворчого, у нас працює студія «Палітра», яку веде наша відома поетеса, письменниця і художниця Ніна Василівна Корсунь. І в студії займаються і діти, і дорослі. У нас дві окремі групи. До початку вторгнення російських військ на Україну у нас була лише доросла група займалась, а зараз, оскільки багато вимушено переселенців, в тому числі дітки, то виникла потреба створення такої студії і групи для дітей. Отже, щоп'ятниці на 12 годину в нас заняття для дітей, і щоп'ятниці на 14 годину у нас в Центральній міській бібліотеці заняття для дорослих людей, які мають цю творчу жилку, які хочуть малювати, хочуть переключатися від важких подій. Це і психологічне розвантаження, і творчий розвиток. Я всіх, будь ласка, запрошую до нас в бібліотеку.